Загалом уся наша тарифна проблематика вже починає дратувати. Ще під час виборів президента здавалося, що скоро можна буде поставити крапку у комунальних суперечках. Однак і досі ця тема серед найактуальніших. Коли вже політики вирішать, що робити з тарифами? Давайте поставимо це питання Юлії Тимошенко. Все ж таки ця тема найбільше асоціюється саме із нею. Пані Юлія, вітаю. Скажіть, що у нас відбувається з тарифами? Ще навесні були очікування, що зміна влади означатиме зміну тарифної політики. Але цього не сталося, а уряд пішов взагалі іншим шляхом та встановив граничні розцінки, які не має права перевищувати місцева влада. Чому тарифну політику держави і досі не змінили? Насправді, на це питання відповіді немає ні у кого. Тому що новий президент має всі інструменти правові в руках для того, щоб знизити тарифи в першу чергу на газ, на тепло, на гарячу воду. Ми навіть передали, я особисто із рук в руки, передала голові адміністрації президента документи, проекти указів, які достатньо підписати новому президенту, і ми будемо мати зовсім іншу ціну на газ, на тепло, на гарячу воду. Ми передали йому указ, який може накласти вето на постанову діючого уряду і припинити дію незаконних, необґрунтованих тарифів. А друге, ми дали проєкт указу президента йому через його керівника адміністрації для того, щоб він призначив в Національну комісію регулювання електроенергетики, яка встановлює тарифи, щоб він призначив своїх членів Національної комісії від президента. І вони можуть там переглянути всі параметри встановлення тарифів. І тарифи мусять бути знижені мінімум вдвічі. Я маю на увазі на газ, на тепло і на гарячу воду. А крім того, сьогодні для всіх очевидно, що за останній час в Європейському Союзі, на європейських біржах, ціни також впали майже вдвічі на природний газ. І виходить так, що сьогодні 115-117 доларів за тисячу кубічних метрів продається газ в Європі, а українцям продовжують його продавати по 320 доларів за тисячу кубічних метрів. Все це недопустимо. І я не можу зрозуміти, чому новий президент не навів жорстко, невідкладно порядок з тарифами в Україні. Не можемо зрозуміти і ми, зрозуміло. Ще одна тема, яку хотілося, щоб ви прокоментували. Міністерство фінансів відзвітувало про залучення кредитних коштів. Ви тільки вдумайтесь, за цей рік Мінфін уже залучив 240 мільярдів гривень. І майже всі ці гроші одразу довелося витратити на погашення старих боргів – 211 мільярдів. Це приблизно третина бюджету держави у першому півріччі. Якщо так піде і далі, то наш Мінфін можна буде сміливо перейменувати на Міністерство боргу. Причому найбільшу частину нового боргу – 185 мільярдів гривень – урядовці отримали завдяки розміщенню облігацій державної позики. І знову питання до пані Тимошенко. Скажіть, що відбувається з держбюджетом? От за півроку Мінфін продав облігації на 185 мільярдів. Хоча в минулому році за цей самий період було розміщено ОВДП на 100 мільярдів гривень менше. Про що це може свідчити? Прошу. Зараз, саме в ці дні, іде формування бюджету держави на наступний 2020 рік. Державний бюджет – це і є стратегія, як покінчити з бідністю, як підняти економіку, як закрити тіньову сферу, як зменшити борги держави, яка вже в цих боргах, як в шовках. Насправді бюджет – це і є стратегія України. І зараз, в ці якраз дні, складає бюджет старий уряд без участі президента. І тому ми порадили зараз президенту, парламенту, уряду негайно зібрати спільну комісію, де можна було би спільно обговорити всі параметри нового бюджету. Тому що нам в наступному році потрібен бюджет, який підніме всі соціальні стандарти. Мінімальну пенсію, мінімальний прожитковий рівень. Підніме пенсії, заробітні плати вчителям, лікарям, знизить тарифи. І саме головне – створить оптимальну податкову систему. Все це бюджет на наступний рік. Зрозуміло. Дякую. На мої питання відповідала Юлія Тимошенко. Ми ж з вами продовжуємо.